друзі! Щиро вітаємо всіх вас на святі української пісні та дитячої творчості. Ім'я якому – всеукраїнський телевізійний дитячий пісенний фестиваль-конкурс «Соловейко України». «Соловейко України» вже вшосте здіймає свій голос над рідною землею. І вчетверте він робиться над Миргородським краєм. І чують його скрізь завдяки людям, які розуміють, що таланти не варто шукати в чужих краях. Їх необхідно знаходити і плекати тут, на своїй землі. Адже тільки тоді наша країна зможе достойно виступати на світовій арені у будь-якій сфері діяльності. Ваші бурхливі оплески засновнику нашого фестивалю, благодійні організації, президентський фонд Леоніда Кучми, Україна! Цьогоріч на адресу фестивалю надійшло 274 заявки з 20 областей України. Серед яких представники національних меншин Азербайджану, Чехії, Російської Федерації, Греції, Вірменії, Туреччини, В'єтнаму, що проживають в Україні. А також співочі українські соловейки Румунії, Словенії, Литви, Латвії і Франції. Але учасниками заключного туру фестивалю стали 74 творчі одиниці. Вітайте їх! Ваші оплески нашим учасникам фестивалю! Етап конкурсу, а тому сюди приїхали до Мирона кращі з кращих вокалістів, юні соловейки. Вже стала доброю традицією підтримка молодих талантів. І цього року до доброчинної справи фонду Леоніда Кучми «Україна» долучилися благодійна організація «Благодійний фонд Ярослава Бублика» та благодійна організація «Благодійний фонд Донбас відновлення». А учасників та гостей радо зустрічають Миргородська міська рада, голова Сергій Павлович Соломаха та приватне акційне товариство «Миргород-курорт», генеральний директор Олександр Данилович Гавловський. Шановні друзі, настала черга познайомити вас з людьми, яким впродовж трьох фестивальних днів доведеться обирати з понад розмаїття яскравих українських голосів двох найкращих. Та я вважаю, що переможених на цій сцені не буде, адже наші учасники отримують дипломи, призи, цінні подарунки та поради від журі. Майстер-класи від провідних артистів України та дружні спілкування зі своїми однодумцями. До речі, всі фестивальні заходи можна переглядати наживо в інтернеті на каналі YouTube.com, яку забезпечує Київське міське відділення творчої спілки, Асоціація діячів естрадного мистецтва України та голова правління заслужений діяч естрадного мистецтва України Роман Іваненко. Впродовж цих днів на фестивалі працюватиме знімальна група телеканалу ICTV для програми «Ранок у великому місті» та творча група філії НТКУ «Київська регіональна дирекція», «Центральний канал» та регіональні телеканали. Ну що ж, члени нашого високоповажного журі. Вітайте, почесний голова журі, президент України 1994-2005 років Леонід Кучма. Голова журі, народний артист України Мар'ян Гаденко. Члени журі фестивалю, актор Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, народний артист України Петро Панчук. Доцент Київського національного університету культури і мистецтв, народний артист України, заслужений діяч культури Республіки Польща Олег Дзюба. Голова Азербайджанського культурного центру імені Муслима Магомаєва, народний артист України Гурбан Абасов.
генеральний директор філії НДК «Київська регіональна дирекція «Центральний канал» Олександр Савенко. Член спілки письменників України, поет-пісняр Наталія Харасело. А допомагатиме дорослим професіоналам дитяче журі фестивалю. Вітайте, володаря гран-при фестивалю «Соловейка України 2014» і мій колега Владислав Ліюшкін. Володар призу глядацьких симпатій «Соловейка України 2014» Юлія Котлінська. Володар гран-при фестивалю «Соловейка України 2015 року» Анна Марія Миронова. Володар кубка Леоніда Кучми фестивалю «Соловейка України 2015 року» моя колега Аліна Костюк. Як завжди, з вами поруч творча група дирекції фестивалю, заслужена артистка естрадного мистецтва України Тетяна Мудра та Тетяна Кисляк. Ведуча координатор фестивалю Ірина Макеєва. Директор фестивалю Тетяна Заводська. До слова запрошуємо голову журі, співзасновника фестивалю «Соловейка України», народного артиста України, композитора Мар'яна Гаденка. Дякую. Я говорити багато не буду, тому що я з вами не говорюся після кожного виступу. Хто вперше, той повинен знати, що ви приїхали на велику працю. На велику працю. А потім перемога. Хто не вперше, скільки Лілюшкін їздив років, щоб перемогти? 5 років їздив для того, щоб стати, отримати перемогу. Ось, але Лілюшкін не хоче бути незаслуженим артистом України, ненародним. Правда? Тому що якби це сказали Владислав Лілюшкін, якби сказали Мар'ян Гаденко, що б Мар'ян Гаденко зробив? Ми давайте перевіримо, що зробив Мар'ян Гаденко. Владислав Лілюшкін. Поплески на коліно, іди в народ, будеш народним. Не будеш іти в народ, не будеш народним. Запам'ятайте, це є людська істина. Це раз. Просто я не буду робити їм рекламу, ви почуєте ввечері, 4 рядочки, одна, друга. Зелене! Ми будемо робити фестивалі до тих пір, поки я буду чути таких дітей.
Якщо це перейде на комерцію, я особисто такі комерційні конкурси проводити не буду, тому що істина є істина. Якщо вдома щось важко фінансово, або дитина там півсирота, або з багатодітної сім'ї, Бог перекриває Божим даром, але в них немає грошей. А є комерційні проекти, тому я дивився всі ваші анкети, ми слухали вас 2 дні підряд, з 270 на сцені. Чому така різниця? Тому що ми рідко помиляємося. Все-таки закрите прослуховування – це є закрите прослуховування. Можливо, ми навіть будемо слухати по пів пісні сьогодні. Ну, як завжди. Або є що слухати, або нема чого слухати. Це раз. Завтра буде більше часу, будемо слухати або з першого туру, або з другого, тобто завтра ще більше часу треба. Дві новини, які є тут. Ви приїхали сюди, і я просто вас всіх вітаю, тому що всі ви повезете додому, всі до єдиного. Колективи свою нагороду, солісти-вокалісти свою, це буде нагорода Леоніда Даниловича Кучми. З подякою, з добром, Леонід Кучма. Це те, що народні заслужені артисти України до себе не привезуть. У вас буде гордо в селі, в районі, в місті, в області стояти оцей золотий соловей. Цього року ви не будете дипломантами. Вирішили цього року вас не ділити. Але цього року в телеверсії буде тільки володар гран-прі, володар кубку, володар глядацьких симпатій і перші премії. Про те, які фестивалі, яке журі, ви можете говорити вдома, коли приїдете. Чому? Тому що спочатку ми слухаємо приговор молодих, а потім ми можемо дослухатися чи направити і сказати їм чого. Тому підходити, просити. Я за всі роки не брав гріх чужий на свої плечі. Я його і цього конкурсу не візьму. Воно мені не потрібно. Якщо дитина має дар Божий, вона повинна співати. Якщо немає дар Божий, ви перетретеся, змиритеся і знайдете дитині щось інше. Може не до співу той дар, а може до театру. І от окремо буде завтра проводити майстер-клас саме в аспекті театральної, сценічної майстерності Петро Фадійовича. Це для чого? Для того, щоб ви вже відсіля поїхали і побачили, чи тобі в хореографії, чи ти ще співаєш, чи ти будеш актором. Тобто ви всі обдаровані, але переможцем бути не може. Тому на прощання хочу сказати, що будьте уважними, слухайте, не дуйте губки і не плачте. А для дорослих кажу прямо, знаєш, що пишуть в прямому ефірі, кажу прямо. Запам'ятайте те, що я кажу кожен рік. Не плюйте в криницю, тому що прийдеться напитися водиці. Це дуже обов'язково. Це те, що не всі розуміють. Тому ще раз кажу, якщо у вас є гроші, їдьте на комерційні конкурси. Я позавчора зайшов на конкурс одного з фестивалів. Якби на моєму конкурсі хоча б одна дитина так заспівала без голосу там і ставили їй 9-10 балів, там десятибальна система, мені здається, я би пішов під землю і вже Бог мене назад не витяг. Тому якщо маєте гроші і відчуваєте, що дитина не дуже обдарована, краще їдьте на комерційні конкурси,
Ви що думали, що ви напишете 15 фестивалів отут в переліку? І це ніхто не подивиться? Та ні. От ви написали фестиваль. Сяйво різдвяний зірок. Талішвор. І купу-купу. І це ми все шукали в інтернеті. Ви передивлялися кожен ваш фестиваль? Кожну вашу участь в кожному конкурсі. Мені було соромно. Соромно і жалко інколи батьків, якщо там пірвані штори, якщо вам просто беруть 1000 гривень, від руки написана назва фестивалю, що це вам далі дасть? Тому, дорогі мої конкурсанти, хто вперше? Вас зупинять. Вам разом з керівником зроблять зауваження. Дадуть вам булі. Керівник буде червоніти в присутності дитини. Але повірте, що тоді це буде самий крутий керівник в області. Тому що вона заставить дітей працювати. Саме великий ворог для дитини – це хто? Мама, бабуся, сестра і подружка, які ніколи не скажуть їй правди, що ти співаєш погано. Всі будуть казати, що ти моя золотенька. Тому найкращий приятель для дитини – це ворог бабусі. Вона все вискаже, що думає, але як дитина заслуговує, вона дитина не чіпне ніколи. Тому так і тут буде. Я бажаю вам успіху. Я бажаю вам удачі. Керівники, буде зараз кава пауза, там через 2 години. Якщо старша група сьогодні ми не встигнемо, то старшу групу завтра почнемо дослуховувати зранку. Керівники гуртів, після того, як я почую гурти, я скажу, що ви дуже вам повезло цього року. Спеціально для вас завтра приїжджає в 9 ранку, для тих гуртів, які я відберу, приїжджає ранок у великому місті, і не в вашому місті, а тут будуть проводити зйомки керівників і дітей. Розуміли ви? Тому я бажаю дійсно удачі, удачі, удачі. Ніхто тут, дітки, не є рогатий, крім мене. І ніхто не є такий злий, як я. Я вас буду кнутом, а ті дяди будуть пряником. А це ваші друзі. Стоїм всім оплески, оплески Ірині Макеєвій і її колегам і починаємо. Ось ми познайомили вас із членами нашого високоповажного журі. Саме час розпочати конкурсну програму. Оплесками проводжаємо наших конкурсантів за коліси. Готуватися до свого виступу. І розпочинаємо наш конкурс із прослуховування колективів. Але згідно з правилами нашого фестивалю «Соловейк України», перше, з чим познайомитися ви, шановні друзі, буде голос. Тож, за декілька секунд ми почуємо голос учасників під номером 1. Ірина Олександровна, і скажіть, будь ласка, що поки голос України повертався спиною і попою, то на Соловейку України, а перед тим у пісенному джерелі, всі співали в темні. Що це не копіюють голос України, а голос України украв у цього фестивалю. Щиро дякуємо вам. Ну що ж, готові учасники під номером 1? Ну що ж, слухаємо уважно голос учасників під номером 1. Ой, на кута, дай ворота на дитину, дай дивота, коди будеш.
Дякуємо учасників номер 1, дует у складі Даніели Єлизавети Томак та Георгія Синжиряка, місто Харків. Що, не дали фонограму? Дует. Що, немає фонограми? Є, так, давайте. Секундочку, тоді для чого це? Для того, що інколи. Ну, ви знаєте, записують зараз студії так, що ти відчуваєш ніби дихання на селі. Якщо дитина великий актор, то ти не замітиш, що це дитина в плюсі. Тому ви почули чистий спів, а тепер вони нехай співають і зразу буде чути, фонограма чи не фонограма. І тоді все буде зрозуміло. Дякую, прошу. На початку я нікого не буду сварити, але хочу попросити керівників. Ви молодці, ви брали участь в конкурсах. Єдине, навчіться тримати мікрофон отак, добре? От потримай, і ти теж. О, і скажи мені слово. Та-на-на-на-на-на. Чули? Нехай вони трішечки збиваються, інтонаційно не так заспівали. Але ж пішов голос. А вони що робили? Батьки, ви на конкурс їдете. Ось мікрофон.
Для того і мікрофон, щоб співати правильно. Просто перед собою. Дякую. Дякую вам. Дякую, невеличкі сувеніри фестивалю «Славейка України». Отримуйте вже перший день. Ну, да, з тим значком ходити по всьому Миргороду, щоб бачили, що ви «Славейки». Ну що ж, ми слухаємо учасників під номером 2. Ой, бегу! Вокальний гурт «Банда» місто Київ. Один момент, зараз розподіляться всі по кулісах. Ми цього не чуємо. Робимо вигляд, що ми нічого не чуємо, а чекаємо на нашій сцені конкурсантів під номером 2. Це кияни. Юні весняночки, вокальний гурт. Є мікрофони, скільки ще потрібно? Ще два. Один я віддам. І ще один. Все. Гурт. Вокальний гурт «Банда», місто Київ. Thank you.
будь ласка, на сцену, дівчата, які чемні. Їхнє щастя, що в мене нема мікрофону. Зараз буде мікрофон і будуть їм невеличкі сюрпризи від фестивалю «Соловейк України». Будь ласка, посвятіть їх учасники «Соловейк України». Є мікрофон, так що... Прохання все-таки трішечки цю пісню віком вкладайте душу, тому що текст від вокалу дуже відрізняється. Текст такий, що хочеться плакати, дійсно плакати, геніально написано. І це дуже добре, що ви, діти, які живуть в столиці, доносите цю пісню. Ось. А пісня виконана чисто в такому традиційному, народному, будемо казати, вокальному народному співі. Ось. Тому дуже, дуже хотілося би трішечки душі. Дякую. Дякуємо. Проводжаємо вокальну гурбану за наступні. Мікрофон несіть сюди нам, бо вона зараз теж будуть гурти, давайте заберемо. Так, забирайте, я буду це. Так. А ми слухаємо голос учасників під номером 2. У вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Місто Новоукраїнка Кіровоградської області на нашому фестивалі представляють сестри Діана і Аміна Попруги. Thank you.
Дякуємо. Будь ласка. Наша конкурсантка домашні сувеніри. Да, Діаночка, в мене є прохання більше працювати над собою. Ви залишаєтеся на тому рівні, як я вас побачив на Кіровоградщині. Скільки вже років? 3. За 3 роки ви вже мали бути солов'їними дітьми, тому до наступної пісні. Дякую. Дякуємо. Будь ласка, заносьте мікрофони за лаштунки. Прошу, слухаємо наступних учасників. Вокальна шоу-група «Веселий настрій». Небо.
Дякую. І ми дякуємо. Кожен учасник отримує пам'ятний сувенір від фестивалю «Слово України». А ми продовжуємо нашу конкурсну програму. Чи готовий нас наступний колектив? Вам треба... Дві стійки, будь ласка, винесіть на сцену. Дві мікрофонні стійки. Носить, я просто скажу, що тільки немає ніяких зауважень, а до вокалу є претензії, тому дуже відрізняється студійно. Одна мікрофонна стійка, колективу від того, що зараз чуємо. Якщо солісти, вокалісти, нема такої розбіжності? Записані пачки вокалу і... Ні, там нормально, тому... Є запитання. Ну, ми до колективів не дуже будемо строго. Ми їх і так багато не брали. Дайте, будь ласка, нам ще одну стійку мікрофонну. Але поки що я не бачу серед них лідерів. Що там таке? Ну, це технічний пауз. Ні, ну технічна, але для чого? Для колективу. А їм просто дві стоїчки. Скажи далі, подивіться, як... По правді, то цей колектив мене дуже здивував. От саме оцей, що зараз буде дитячий. Приємно здивував. Так. Ось, але що буде, зараз почуємо. Один, два, три. Фольклорний гурт «Варденце» – молодша група селище Червоне Андрушівського району Житомирської області. Ніч моя темна, я і те зоре ясна, я дай, Боже, дай.
вас не чують. Ну нічого, я думаю, до завтра ми зробимо таку ізолентою, замотаємо, буде нормально. Що, чекаєте сварки? Поки що не буде. Дякую. Дякуємо. От перші оплески вже зібрані нашими маленькими унікальними учасниками. На що ми слухаємо? Зустрічайте зразковий фольклорний гурт «Веретенце». Старша група. Селище Червоне Андрушівського району Житомирської області. І тут батькам, керівникам, гурти закінчують, ідете їсти, хто там співає, хто не співає, всі, щоб повечеряли, і потім ми з вами зустрічаємося в 19:30 тут, у цій залі, нульовий ряд, тобто перший, другий, третій, по стіл журі, це для батьків, для учасників будуть звітувати всі члени журі. О 19:30 ми розпочинаємо, тому приходьте о 19:15. Так що о 19:15 ми вас чекаємо.
Ми готові, слухаємо. Я не буду ображатися, якщо хтось не прийде. Я не втрачу, але не найду. Дякую. Продовжуємо. Дорогенькі мої, я, до речі, дорогі керівники, батьки, всіх колективів, прохання, пісня має розвиток. Вона збирає автентику, не збирає, тримаємо ми її чи не тримаємо. Як бабуся співала, вона все рівно передихала, пила водичку. То слухайтеся просто текст і зробіть розвиток. Адже прекрасне зараз прозвучало, що у тих старших, що у цих, я ще раз дякую, що ми не помилилися, і вони тут. Ви завтра ще їх побачите, сьогодні вони з дороги стомлені. Тут треба робити це все. Але от мені хотілося чути розвиток цієї пісні, десь трішечки запіанити. Потім десь від ці, щоб ми пішли на форте, зробили розвиток, і знаєте, і я своїм внуком так задрімав. Не можна. Добре? Постарайтесь. Я вірю, що здорове, що змучиш. А голоси прекрасні. Дякуємо. Яварина закінала наші гурти і колективи. Зараз ми прибираємо мікрофонні стійки і будемо слухати молодшу вікову категорію сольного співу. І, дорогі мої, глядачі, підтримка, група, давайте так, гріти руки, тому що дітям грошей ніхто сьогодні за спів не дасть. Ні бабуся, ні мама, ні тато, тому що вони їх привезли сюди. А дітям хочеться чогось доброго. То це добре, що були ваші оплески. Дякую. Ну що ж, а ми
Готові вже почути голос учасниці під номером 1 молодшої вікової категорії жанру «Українська естрадна пісня». Ми розпочинаємо із народної. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона пала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Місто Бахмут Донецької області представляє Марія Ричко. Зустрічайте. Коліси, я тобі скажу, коли треба виходити. Іди ще раз. Отут, де не була фішка. Оце пройтися, красиво відкрити руки і все. А до того дитина ж не знає, що робити. Тому, якщо ви вже їдете на конкурс, а дитина пише, що її мрія більш за все, щоб в її країні закінчилась війна, і вона повернулася до Донецька. То що більше ці мрії треба зробити? Треба віддати душу і серце, щоб ця мрія здійснилася. Тому прекрасно, керівники, я кажу, ми не будемо говорити, наприклад, що ця пісня там конкурсна, не конкурс. Але притримайте, Іриночко Олександрівно, і скажете тоді, коли я скажу, випустити дитину. Давай. Треба відрізати по програмі. І от з цього повинна починатися панорама. Пішла. Красиво, ручки розвели, як ти розводила. Дякую, стоп. Стоп, ти мене там не чуєш в моніторах, Хіро, ви мене чуєте в моніторах? Ми вас гарно чуємо, зараз ми виправимося. Розкажіть, що отак, як вона красиво вийшла там, коло зробила, так і тут, зразу за куліс, розводочку. Ручки розведи, посміхнися, ти ж така зоряна, чиста і небесна дитина. Давай ще разок. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити та рідну свою. Матуся
Насамперед я хочу подякувати фонду відродження Донбасу. Це вони цих дітей віднайшли обдарованих, вони за свої кошти їх привезли сюди, на цей фестиваль. Тому давайте ми їм поаплодуємо. Знаєте, що не все так погано в Донбасі, як ви собі уявляєте. Раз дитина співає українську пісню, раз є восстановлення Донбаса на русском, а пісня українська у душі, це буде здорово і буде мир, такий спокій. Дякую тобі, донечко, до завтра. Внучечко, до завтра. Дякуємо. А ми готові слухати наступну учасницю. Будь ласка. Чорно берегті насіяла мати у мозім світанковім краю. Та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Місто Луцьк, що на Волині, представляє Єлизавета Коронюк, 7 років. На свої 7 років, але ти приїхала на конкурс. Яку ти пісню співала? Яка умова конкурсу була? Народна пісня. Коли кажуть, що романс, який виконує Віктор Павлік, все минуло, це народна пісня, то я кажу, почекайте, я ще живий. Помру, тоді кажіть, що це народна пісня, що слова й музика, поки що кажіть, що слова й музика гаденька. Так мені би хотілося, щоб дитина, коли там співала, я не знаю, хто тебе привіз, керівник чи хто, яку пісню ти щойно співала за кулісами, нагадай мені. На українській мові. Так, яку? Чорнобривці. А хто їх написав? Ось. От вам і відповідь. Ми їдемо на конкурс. З чого керівник повинен починати роботу? Що дітки, сьогодні ми будемо вчити пісню Вірменича? Чи будемо пісню там Огніві? Чи чию пісню? Давай ми над нею будемо працювати. Якщо цього слова немає автора пісні, то і удачі не буде. Тому що вірте, що життя тут не закінчується. І ті, хто написали ці пісні, вони з небес дітей підтримують. Якщо він чує своє прізвище.
Дякую дуже. Це всіх стосується. І невеличкий комплімент від фестивалю «Соловейко України» для Єлизавети Корольов, місто Луцьк. І готуйте своїх дітей, тому що завтра я буду питати кожного, хто написав пісню. Дякуємо. Передаємо мікрофончик і слухаємо чотири рядочки учасниці під номером 3. Гричанюк, 9 років, місто Бердянськ, Запорізька область. Єдине, що я хочу в керівника, я зупинив, щоб не розстраюватися далі. Дзвінки, прекрасний голосок. Чуть-чуть попрацюйте, навчіться керівники, батьки, вчіться трішки дурити, журі, самі себе. Як бачите, що вона на пів тона інтонує нижче в кінці. Так? Чули всі зараз? Ну, здуріть журі. Нехай вона не протягує. Нехай вона зразу бок. І зняла. І все, і тоді буде звучати, розумієте? Тобто, я без всяких цих, я чую, дитина не по руках, нормальна дитинка. Це молодша група. А є тут і в діях, і все. Але пісню ви не народно співали, а обов'язок був народної пісні. Інакше фестиваль затіювався то Леонід Данилович Кучмою. Для чого? Щоб звучала українська народна пісня.
Я радий, що тим шляхом іде Ярослав Бублик, який сьогодні привозить кіровоградську команду з собою вже на цей фестиваль, свої започаткові фестивалі, і теж все починається з народної пісні. Бо не буде народної пісні, не буде нації. Тому я дуже дякую тобі, але важко трішечки тягнути. Поговори з керівником, і щоб ви завтра нас дурили, щоб ми цього не почули. Добре? Постарайтеся здурити журі. Як здурите журі, буде все прекрасно. Дякую. Дякуємо. Дякуємо, Дарії Гричанюк. Учасниця під номером 4. Слухаймо уважно. Ой, ходицю, коловіко, так і залишиться живий.
Дякую. Ну, є віковий ценз. Тож, як тобі, так і всім. Запам'ятайте знов дідові слова, це я кажу, з року в рік ви так і не робите. Перед тим, як вивчити сучасну пісню, що потрібно зробити? Дати дитині 20-30 разів прочитати текст, щоб вона вдумалася, щоб вона вам як розповідь розповіла, про що той текст, і після цього дитина буде співати. А так вона буде просто як маленька мавпочка, хороша мавпочка, копіювати те, що вона почула в інтернеті. І ви нічого не доб'єтеся, скільки ви її не будете чи сварити, чи хвалити і так далі. Тому дуже велике прохання. Наступну пісню будеш брати, що ти повинна зробити? Я повинна прочитати пісню 30-20 разів. І розповісти кому? Мамі, подружці, бабусі. Так. А потім керівнику. Так. Дякую. Дякую, це була Кіра Касьянова, місто Київ. Учасниця під номером 5 готова подарувати вам 4 рядочки української народної пісні. Весняночка, паняночка, де ти зимувала, де ти зимувала? Ой, йо! Зустрічайте, Анастасія Мартинюк, 6 років, місто Київ. Україна!
Дякую, дякую дуже. Ну що сказати, 6 років – це ж таке, знаєте, професійно оцінювати не можна таку дитину. Тому я бачу, вона прекрасна, у нас володар гран-при фестивалю «Соняшник», перша премія «Зірка Фест» – це всі її нагороди. А я б такій дитині напротязі всіх років давав приз глядацьких симпатій, давав великий торт, чи давав ще подарунок, і вона була б ще більше щасливою. Вона актриса. Вона – це Панчукове майбутнє. От вона речитатив говорила, на сцені ходила, все, і я дивлюся на Панчука, а в нього очі відкрилися. Це рідко буває, коли дитина в 6 років такий майстерний актор. Я тобі дуже дякую. Але працювати треба. Але я вже знаю, що ми зробимо. Тебе яка мрія була? Актрисою. Говори на русском, я тебе понимаю. Я дуже радий, що по-російськи дома говорять, співають українські. Це вже ближче до тіла. Тебе мрія, ти написала, поїхати за кордон на міжнародний фестиваль, представляти Україну. Я думаю, тобі ця мрія здійснити цього року. Добре? Поїдеш з дідусем? До речі, вдома вони спілкуються польською, Марія Дайвічу. От вам поліглот. А це національні меншини? Так. Це польська національна меншина. У нас, до речі, крім Фонду відродження Донбасу і Бублика, які мають своїх дітей, підтримали сюди, ще підтримали і національні меншини. А тих, що не підтримали, ми їх задушимо, вони будуть підтримувати. Тому що дитина, росіянин, повинен вдома спілкуватися російською. І розуміти, і спілкуватися в товаристві українською. Поляк повинен вдома спілкуватися рідною польською мовою. От так воно повинно бути в нашій державі, і так воно буде. Дякуємо тобі, донечко, до зустрічі, до завтра. Внучечко. Продовжуємо знайомитись з нашими учасниками. Учасниця під номером 6. Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де буде ночувати? Зустрічайте, Катерина Баліцька, 9 років, місто Біла Церква, Київщина. Hey, da, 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 hey
чи би забота, те ще вода, і мене літа. Ой, не пиши вода так швидко, ще пошли і платина швидка. Ой, не пиши вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, та ще вода не зна зупинку, і ще вода не зна зупинку, гей. Гей, дана, гей. І тобі, Катя, дякую. Але, Катя, ти взяла участь в 20 фестивалях і конкурсах. 20. Що це тобі дало? Ну, опит. Як дуже український, я не знаю. Хорошо. Що вам предоставив, крім опиту? Удовольствие. И финансовые витраты батьки. Чи бабуся? Кто у тебя главный финансист? Мама. И папа. То есть родители. Так вот, я тебе что дуже попрошу. Ти дійсно дитина хороша. Але ти ведеш хорошу в чому? Ти ведеш себе вже як доросла народна артистка України. Ти не працюєш для журі, ти не працюєш для себе, ти працюєш на глядача. Тобто ти йдеш в зал для того, щоб зібрати оплески. З одного боку це добре, з другого це не добре. Тому що якщо ви хотіли показати конкурсну пісню, я бачу, що завтра ти її покажеш. А сьогодні ти заспівала, по правді, моя думка, я думаю, що зі мною всі, однаково ми всі сьогодні заспівали. Сьогодні я не побачив яскраво вираженої дитини. От зараз, ті, що співали. Після 20 конкурсів ти мала на 3 голови вище співати. Що, змучилась чи що це треба? Mm-hmm. Тебе не украде вже ніхто поведінку на сцені. Оце в тебе основне. Те, що ти надбала на всіх конкурсах. Це молодець. Але ти була сьогодні на майстер-класі Чарльза? Не було. Ага. От якби ти от він тобі говорив, а ти не чула. Що він усіх вас просив? Ноги не розширювати на рівні плечей. Ну це ж він вас просив, попереджував. Тому давайте, якщо ми приїхали сюди, то будемо дійсно разом усі з вами займатися. І завтра мистецтвом сцени пізнайте, що це таке. І сьогодні подивиться, як журі буде працювати. І завтра вокалом позаймайтеся. Нічого страшного, що до вашого керівника пригорнеться Тетяна Мудра, там, Таня Кисляк, чи хтось з молодих членів журі. Це не страшно. Для мене основне, щоб ти з цього конкурсу, якщо вдасться, понесла щось, що ти не взяла з інших. Ага. До завтра. До побачення. Дякую. Слухаємо голос учасника під номером 7. Місяць на небі. Дівчина пісню співає, а коли...
міста Харків, росіянин Мілош Бойко. Мілош, ти розмовляєш на русском, на українському язикі, на якому? На русском. На русском. От, вони молодці. Вони в своїй заявці так і написали національність. Русский. І це правильно. І це мудро. Я дякую твоїм батькам, що ти, росіянин, вийшов в українському вбранні і в українській пісні. Отак повинно бути. Дякую тобі і до завтра. До завтра, до зустрічі. Дякую. А тепер для вас заспіває учасниця під номером 9. Ой, цілі дикі гуси, ой, цілі у неділю дощову, впало пір'я на подвір'я. Закотилось, як повір'я у траву. Ой, летіли дикі гуси, гая-гоя. Ой, летіли дикі гуси через ліс. Не кажи своїх подрузі, хто тобі корали зорені приніс, як постука нічка темна. Дякуємо, а тепер ми познаємо якось. Ні, я розумію, просто я чому зупинив, тому що я би приємно таким вокалом почув українську народну пісню. А ми зараз чуємо пісню, написану ким? Рибчинським, так? Да? Ось, тому я думаю, що представляйте, хто там? Місто Херсон, Марія Євстафєва, 9 років. Тобі, що ти є. Дякую. І значок зробили саме. Ну що ж, ми рухаємося далі, передаємо мікрофончик учасниці під номером 10. Золотавим колесом, золотавим колом, покотили залечка, ген за синій голом.
обручем полум'яним зором, закотили сонечко ой за сині гори. Анжеліна Макфарлейн, 8 років, місто Херсон. Ти україночка? Так. З коріннями з Канади чи з Америки? Канади. Майже дідо пізнав канадське коріння. Ні, прізвище, воно відноситься до тих. Я тобі дякую. Сьогодні ти серйозна. До завтра. Учасниця під номером 11. Глибока кільця, глибоко скопана, там стоїть катруся, як намальована. Ля-ля-ля-ля-ля, ха-ха, ля-ля-ля-ля-ля, ха-ха, ля-ля-ля-ля-ля, ха-ха, як намальована. Місто Хмельницький представляє Катерина Бзот, 9 років. Чому, я тобі скажу, потрібно відійти від ансамблю. Ти тут солістка, Катюша. І от ти, і все через носоглотку подача йде верхня, я потім у твоїй керівничці все вискажу. Подача йде от сюди, того,
А не з її сердини отакі кльові, так? Чому ви почали опроски? Тому що не все противно. Оце, як, оце забрати носоглотку подачу і лишити середину і низи цій дитині, це супер дитина буде. Зумієте? А вона все пісню через токато. І оцим воно одрізала. Це дідуся ти зрізала, а не їх. Вони тобі всі аплодують. А я чекаю, що ти до завтра все-таки попрацюєш і забудеш. Ансамбль – це є ансамбль. Там колхозом поють. Хто сачкує, той краще. А тут сачкувати не можна. Дякую. Дякуємо. Дякуємо Катеринці. Учасник під номером 12. Там, де ядра круто в'ється, спід каминя біла дна, місто Київ. Молодці, фальцетом високо тримати, це не кожному дано, він чисто протримав. А тепер заспівай то саме, але капельно. Але не йди вверх, а так, в межах однієї октави і то зсередини. Почни спочатку, просто пісню, а капельно. Давай. Там, де ядра круто в'ється. А можна ще проще? Там, де ядра круто б'ється, душу. Можна? Давай попробуємо. Ти ж мужик. Там, де ядра круто в'ється, з-під каменя білота, там дівчина воду брала, чорно брива молода. Ровненько, пой, пожалуйста. Не отрывай, все ровно. Там, где я, там круто вьется. Это баритоновая партия, но ровно пой. Не дергайся, потому что это вокал, ты поешь чистый вокал, тем более это уже классический манер. Ровненько. Ровно, не надо отрывать. Там, де ядрань круто в'ється, з-під каменя білота. Дякую. Тобі одну годину майстер-класу з азербайджанським народним артистом України і будеш солов'єм співати. Дякую. Завтра будеш мати майстер-клас з Гурбаном Аббасовим. Дякую.
Дякую. Богдан передає мікрофон наступній учасниці фестивалю «Соловейка України». Дяко се, батько, ко се в'я, дай ве. Греться конина повагана волосся. Ой, мама, дякую, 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 молодець. Знайомимося з цією голосистою дівчинкою, яка завітала до нас із столиці України, міста Києва. Дар'я Марія Вознюк, 8 років. Була в мене парова маслина, я ж її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музикант моїв забрати мені коваля, гей, коваля, а коваль коваля через нос коваля, траля. Я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музикант моїм заграє мені коваля, гей, коваля. Дякую, я тобі теж заграю, молодець. Молодець, ці області тобі. То, що я казав, трішечки, значок тобі на пам'ять і трішечки. Хочу почути сьогодні щось фальшивого, ти супер. Та як ти почала сьогодні, ще ніхто не починав. Дякую. Старайся завтра не підвести. Дякую. Оце дитина почала. Що далі слухати, якщо дитина дала своє? Дала душу, дала з першої нотки. Поїхали далі. Але це всі, це моя думка, це не думка тих, хто оцінювати буде кінцево, і не думка професіоналів. Це чисто думка дідуся, як би я говорив своїм внукам. А це мій внук, який проспівав до 6 років, сказав, що дідуся не буду співати. І дідуся не заставляє співати. Ну, він не хоче, так повинно бути. Дякуємо, продовжуємо. Ішла дівча лучками, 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 на сапарту з грошками, з грошками, з грошками. Здібав її парубок, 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 міда дівча заробок, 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 заробок. Аліна Анохіна, 12 років, місто Краматорськ, Донеччина. Ні думок, а ти солітай.
Дякую. Дякую. Ну давайте підтримаємо, що ми зразу так всі. Я дуже буду сваритися. Олег, ну будеш юристом, будеш як дідусь. Ми з тобою будемо колеги. Будеш економістом, будеш така, як Тетяна Мудра. Будеш з нею колеги. А якщо будеш стоматологом, тут немає. Є стоматологи в залі? Немає. Стоматологи на такі заходи не ходять. У них дуже багато грошей. Тому я бажаю тобі бути стоматологом у житті, а артистом на сцені. Єдине що. Я прошу прощення у руководителя или у родителя. Когда Леночка выходит на сцену, не сдерживайте ребенка. Она сейчас жила песней, но она была сдержана вашими, так сказать, упреками. Живи. Ты хотела раскочегарить, ты хотела чуть-чуть что-то роковое, делай. Ты на сцене можно. Так что перед выходом скажи: бабушка, дедушка, мама, папа или руководитель, извините, я ушла на сцену. И работайте так, как вам хочется. Поэтому ты была зажата. И так клево. Спасибо, до завтра. Спасибо. Сейчас, сейчас. Дорогие мои друзья, ну не могу я сидеть просто так, потому что, вы знаете, я классичный, как говорится, вокалист, учился всю жизнь классику. Вот, я слушаю приказы, как говорится, голоса, приказы, образы. Дорогие мои преподаватели, не забудьте о дыхании. Все наши... Вокал именно в этой дыхании строится. Если мы неправильно будем дышать, долго не потянет этот ребенок. Пожалуйста, с первых дней учите ребенка правильно дышать. Если неправильно, как сказать, дыхание поставлено, долго вокал не выдержится. Потому что я смотрю, ребенок старается, но поет вот тут. Нету ручного дыхания. Поймите правильно, если это дыхание не будет, человек быстро устает. Потому что связки не железные. И он должен получить удовольствие, не мучение. Целый день можно правильно дышать, правильно петь. Вот. Это мое личное мнение, я еще раз говорю, потому что я учился вокал, именно это украинский вокал, потому что это Украина мне учила вокал. Я приехал маленький, то есть молодым человеком, и закончил Киевский музыкальный училище Глиера, закончил Киевский консерваторий, у меня были великолепные педагоги. Первый у меня был педагог вокала, значит, Иван Игнатьевич Поливода, а второй педагог был народный артист Украины Василий Акиевич Третьяк. Это были великие педагоги для меня, и я до сих пор, как говорится, для меня они были, ну, второго отца не бывает, это были люди, которые мне дали вторую жизнь. Поэтому, дорогие мои друзья, учите правильно дышать ребенка с детства. Спасибо вам. Дякуємо, дякуємо вам за слушні поради, а ми слухаємо наступного учасниці. Ой, полечко, Чепікова.
на те, що є джазова якась імпровізація, українська пісня. Коли ти піднімаєшся наверх, це все нормально. Трошки є в деяких місцях відкрита манера така, трошечки більш вокально там треба заспівати. А так, в принципі, все нормально. Сценічний рух теж нормальний. Віддаю Мар'яну. Ну, я тобі скажу, що так трапилося, що я зараз вийшов і розмовляв з президентом України, з Леонідом Даниловичем. Він каже, чого ти співуче? Зараз через 3 хвилини нам підключать прямо тут, як Леонід Данилович буде дивитися вас. Далі продовження. Дякуючи твоєму співу. Він сказав, хочу слухати, то вже підключає прямо йому туди лінію. Він зараз буде сидіти і дивитися на вас. Тому передайте привіт Леонід Данилович. І продовжуємо. Дякуємо Лені Даниловичу. Дякуємо. За це все. Продовжуємо конкурсну програму. Охи не спели. Сергій Іванченко, 12 років, Вінниця. Співати, але зібрати оплески. Тобто це прекрасно бути хлопцем, тому що хлопців мало тих співучих. Сергію, я сподіваюся, що завтра ти заспіваєшся з душею для мами, так? Ніжно, без надриву. Зараз ти потужно заспівав.
Але скажи мені, будь ласка, скільки разів ти слухав Фоменка? Я не пам'ятаю, але разів, напевно, 35-40. Але просто слухав? Ні, слухався... І що він так кричав, як ти, напротязі всієї пісні? А бач, молодець, що дуриш, дідуся. За це премію получиш. Я тебе дуже прошу. От такі пісні, які відомі вже. Я сиджу тут, і я тебе порівнюю з мантрами. Хоча не маю права цього робити. Але ти, якщо їдеш на конкурс, не маєш уже права брати ту пісню, яка розкручена, тому що ти розумієш, що тебе хтось журі буде порівнювати з кимось. А так, в тебе нормальний вокал, статний хлопець, костюм твій, я пам'ятаю, ще з крок до зірок, не змінили 3 роки, молодці, бережіть костюми, у нас економічна криза. Так що я це пам'ятаю. Ось, добренько, Сергій, тримайся. Він у нас з історією пов'язаний. Да. Тому я тебе дуже прошу. Давай. Слухай, Мар'яна, одна порада до тебе. У тебе дійсно потужний вокал. Але не відкривай його зразу. Він нікуди не дінеться, коли ти почнеш таємно. Такий був співак Шаляпін. Йому потужний голос. Але він міг співати на піанісіму, на піано, на мецофорті, на фортісіму. І цим він вражав глядача. А ти вийшов і зразу дав. А далі ще більше дав. Розумієш? І кричить, а так потихеньку, більше. І ти побачиш, яка в реакція. Дякую за пораду. Він мусив так говорити, тому що в нього ректор Поплавський. А він знає, що тебе любить Поплавський, розумієш? Тому він не міг інакше сказати. А панчук тобі скаже, що у тебе є голос, в тебе є статура і є сценографія. Якщо не вдасться пісня, то театр тебе чекає. До завтра. Я вірю, що пісню завтра ти, мамине серце, розірвеш. Я теж це вірю. Тоді до завтра. Дякую за всі поради. Продовжуємо конкурсну програму. Ой, літо! Знайомтесь, Роксолана Соболевська, 11 років, село Новичка Долинського району Івано-Франківської області. Весни, світанок,
все, вона зберігається. Дякую. Ну от просто як приклад. Ця дитина була всього на одному фестивалі, де взяла третє місце. А перед нею були всі, хто отримав на 20, на 10 фестивалях і всі гран-при. Тому я задаю завжди питання, чи варто їхати. Знай, що ти тут менше третьої не отримаєш. До завтра, дякую. Дякую. Молодець, молодець, дитинки. Продовжуємо конкурс. Ой, на світі, місяченько, не світи нікому, тільки світи миленькому, як іде додому, як іде додому. Валерія Лизогуб, 12 років, місто Київ. Сказати, що доцю, співай тихенько і нагадай мені гварцетер. Переходь на романси і на це все. Тут ти вийшла зараз, завалила, і сип пропала, і вокал появився, і все. Як так може бути? Ну це ми будемо з молодим журі вирішувати, як бути. Але співай. Якщо я тобі скажу, що шукайте з мамою романси гварцетері, то вона не слухай мене. Тебе нормальний вокал. Дякую, до завтра. До побачення. Дякую. Слухаємо нашого наступного конкурсанта. Ой, ходить сон коло ікон. Дрімота коло
Кокляч, 13 років, місто Київ. Сідав до роялю і співав такі, а не такі. От потім відео подивиться, я не зупиняю, тому що то випадково не стало дихання. А то традиція у вас стала. Не можна міняти гармонію. Якщо будете міняти мої пісні, не співайте. Я вас не прошу. Їх співає 65 народних і заслужених артистів України, в тому числі і мудрих, і Дзюба. Ось, тому я дуже прошу, не міняйте. Не потрібно вже відшуковувати в тій пісні, яка наспівана. Того, що їм хочеться душі, серце, і щоб зараз мені б хотілося, щоб кожна бабуся і мама заплакали. А вони знов тебе зрівнюють з оригіналом. А оригінал, як написав, то йому Бог так дав, він написав. Голос є. Продумано, вийшла на цій пісні, дійсно не потрібно не ходити, не придумувати, як себе вести на сцені. Отак, як ти відспівала. Тільки оце заберіть. Уважно прослухайте, може на завтра, може там не знаю коли. Але прослухайте, як він співає, а ви збилися і робите повтор такий самий. Тобто, може це по-вашому правильно. Але це може бути в концерті.
але не на конкурс. Дякую дуже. Поїхали далі. Правильно? Молодець, чи ви проти? Ви готові? А молоді не зрозуміли. Хорошо, ви собі поставте там три знаки запитання, щоб її завтра відслухали до кінця. Продовжуємо конкурсну програму. Зв'язди вони, а тут хтось з'являється та друга зв'язка. Приємно, приємно, що так багато у нас гарних учасників. До завтра, молодець. Дякую. А що? Тому думайте, як ви зараз ввечері будете співати. Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий. Плаче молода дівчина, їде козак з України. Ілля Мозичук, 13 років, Київська область.
селище Глебаха. А тепер винесіть йому стоєчку і лягайте сам візьми стійку за коліс. Поставте йому по центру стійку. Спасибо, ваші оплески Ірині Макеєві. О, мікрофон у мені ставити, так? А знаєш, для чого це ти робиш, Ілюш? Догадуєшся чи ні? Ну, якось так. Знаєш? Не дуже. Так от, от тобі стійка. Ломай її, крути, працюй з нею. Ти не знаєш, що робити. Ти вийшов, тобі показали десь в телекомпанії, чи де там, дитину попригає, дитина пригає. То, що рухаєшся, це кльово. А ну, потрой, мікрофон, сюди, туди, на себе, назад. Попрацюй мікрофон, о, і співай так. Дурі, дурі, тому що ти взяв таку ритмику, таку пісню. Нема чого боятися. Ось. Але не пригай, як козлик. Ти вже 12 років, дівчата вже дивляться на тебе всі. 13. 13, тим паче. Скоро скажеш, що женитися буду. Давай, ти ж мужик, вийшов одразу, розкачку, взяв в руки і поїхав. Я ж не для себе. Нічого не сказати, тому що ти стараєшся, питань немає. Ти стараєшся, це я чую, це ми бачимо. Але закінчення ти з'їдаєш, а не можна вже. Після премії першої на Соловейкові у другу не варто дивитися. Або підтверджувати першу, або воювати за гран-прі, правда? Mm-hmm. Тому попробуй завтра не з'їдати кінець, тому що
сина не чути, тата не чути. Не зітай, навпаки, є ті слова в пісні, які ти повинен виділити. От виходить Петро Фадеєвич на сцену. Як він не виділить у свою душу, у своє серце основні слова, театр Франка не буде йому стояче аплодувати. Так і ти в пісні повинен почути ті слова, які виділити, а ти їх і зів. А так нормально. І попрацюй. От саме оце робота на сцені. Ну завтра про це вам все буде говорити Петро Фадій. Дякую. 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 Іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'яні борщику, іди, дощику. Цебром, відром дійницею, над нашою пашницею, іди, дощику, зварю тобі борщику. Київська область, Києво-Святошинський район, село Ватне, представляє Аустіна Чу, 10 років. Ти прийшла до мене і сказала: «Марина Ліч, ви тричі дідусь, а я ваша четверта внучка. Я вивчила пісню на рідній в'єтнамській». Дякую тобі. Дякую вам. До побачення. Продовжуємо конкурсну програму. Посіяла людям літа свої лігочка жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі в осолісні жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Зустрічайте, Валерія Федорчак, 12 років, Львівська область, Жовківський район, село Добросин. Чому у світі так багато запитань, все без відповідь? Дякую. Будеш завтра бажати. І ми тобі бажаємо. До завтра. Дякую.
Продовжуємо. Тече річка невеличка, слишне воно в саду. Кличе козак дівчиноньку собі на пораду. Мені дівчинка, як рідає мати, а чи не женитися, а чи тебе ждати, а чи не женитися, а чи тебе ждати, поряд мені дівчинка, як рідає мати. Зустрічайте, Ярослав Рогальський, 10 років, місто Херсон. Дійшли до думки, що в тебе хороший педагог по вокалу. Дякую. Ось. Ну, твоє щастя, що не зупинили, тому що цікаво було додивитися відео. От, там якраз і розвиток твій. Ну, а саме основне, щоб ти обов'язково, як приїдеш в Херсон, я бачу, що на мій превеликий жаль, колись була столиця взагалі українські пісні, пісенна столиця України, це була Буковина, це були Чернівці. А тепер воно, на жаль, пересувається Херсон, Кіровоград, але не західна Україна. Чомусь Бог від тіля забирає все і передає на схід і на центр. Я дуже дякую вам. Ось, але віднайди, пам'ятаєш, як звати було виконавицю, яка виграла? Пам'ятаю. Я передивлявся багато разів. Її звати Марія Шаріфовна. Так. От включиш відео,
І от там, де вона майже шепоче, як молитву, прошепоче теж. Добре? Добре. То, що і пісня називається молитва. А в тебе розвиток прекрасний в кінці. Якщо в тебе ще би чуть-чуть у цієї душі, її душі, тому що, пам'ятаєте, сльози навернулися, всі були здивовані, як це так? От вона вийшла така нехуденька у тих споднях, і вона просто завалила і все, але завалила душею, тому треба душі. Дякую. Добре. Дякую. До завтра. Моя душа не мов лелека, моя зоря така далека, а в синій морі гуляє доля, чомусь без неї така неволя. Дякую. Дякую. Давайте об'єднайте тоді. Каріна Рейман, місто Хмельницький. Пісню заспівав тоді, коли йому було 8 років. Вийшов і заспівав «Я люблю тільки тебе», такий, знаєте, що? Да? Два вершки від горшка, чи? Ні, ну там, це так вона написана. Тут не буде до них претензійно. Ваші оплески, Ірина, представ, будь ласка. Генеральний директор КДР ТРК «Центральний канал». Член жюри нашого фестивалю Олександр Миколайович Савенко. Кирина, якщо можна, я розумію, що я сам себе затримую. Заспівай мені 4 рядочки тої пісні, яка в тебе отут. Не конкурсної може, може конкурсна, люба, але 4 рядочки. Ти тут відспівала чистенько. Претензій до... Це вже не перша учасниця, яка така
Значить, це ви для кого казали? Якщо це ви для себе казали, то добре, якщо це для нас ви хотіли сказати, то теж добре, тому що ви забрали мої слова, які я хотів сказати, що вони всі солістки одного колективу. От всі чотири вони вийшли, і всі чотири заспівали народним вокалом. Народним вокалом. Мені б не хотілося, щоб солістки одного колективу співали в унісон як колективі. Ви чули? Вони ж не відрізнилися саме. Естрадники від них відрізнилися, а вони чотири як співали в ансамблі, так і заспівали тут. От, тому що їм вирішувати завтра, де співати, то що в них є заявлена інша пісня, але це вже будемо ми говорити потім. За все, що не по правилах і не згідно положення, знімаються бали. Якщо ви заявили сюди сучасну пісню, а яку вони заявили? Смирикова хата, яку вони будуть співати завтра. То тоді вони повинні були тут співати. А якщо вони народні, то вони були повинні співати там. Тому, повірте, їх ніхто за сьогоднішній спів не буде оцінювати разом з підписовиками сучасної пісні. Їх будуть оцінювати, прирівнювати саме до жанру сучасної обробки народної пісні. Я дякую тобі. На завтра ви думайте, ось. Але я думаю, що на цьому, Ірина Олександровна, ми таки будемо прощатися. Тому що треба людям поїсти, нашим шановним гостям, і в 19:30 вийти на сцену. То старша група нехай виходить сюди. Вся старша група, ми просимо вас на сцену вийти. Всі, ну давайте ми їх привітаємо, всіх. Подивіться, які вони гарні, вони довго чекали, що сьогодні наспівають для вас. Не склалося на сьогодні. Їх дуже багато там взагалі-то повинно бути. Ось оце добігає вся старша група. Соловейки співають в 10-й ранку? А в скільки соловейків встають? Після 11. Після рано. Ми ж не проснемся, голос не проснеться. Да? Да ладно. Это по новому времени. Так, мої дорогенькі, добре. Ні, Марія Мельнич, я не згідна. І нехай мене розстріляють, хто там у нас сьогодні зварливий. Але я скажу, що ви всі отримали розклад заходів з 10 години ранку. У нас другий тур конкурсної програми. Тому вставайте раніше, розспівуйтесь, шановні друзі. У другому турі, коли ви будете співати вже після обіду, ви зможете показати всю красу вашого голосу. Я затримую всіх на 2 хвилини. Не будемо грати в потаємність. По 4 рядочки. Це буде чесно. По 4 рядочки сьогодні. Кожний член журі відмітить, а завтра вже буде співати в своєму напрямку. Тобто, камарлєр Ренат перший. Камарлєр Ренат, прошу до мене. Оп, оп. Намалюю тобі зорі, що падуть з небес ночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Дякую, але Ренат, приємний тембр, не скрию, приємний тембр, чи не приємний? Приємний тембр, але ж пісня яка. Авторська. А треба яку? Народну. Хорошо, але тембр приємний, старайся на завтра. Анастасія Сухальська. Чи
Чорноморець мав тіньку, обробка. Я до сьогодні в такій обробці цієї пісні не чув. Ти теж не чула, да? Чула таку обробку, да? Ну, я не чув такої обробки. То ти старайся вже, якщо знаходиш в інтернеті, то хоч дивися, там написано, чия обробка. Добре. Дякую. То, що наполовину змінена мелодія, але якщо це вже до тебе змінили, то претензій до тебе немає. Дякую. Ярина Данько. Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає. Дякую. Ну, приємний тембр, тільки чого спішити? Ну, ви ж дали швидко, та людей це вплинуло. Заміж спішити. Тому жаруйте. Ну, в 16, да, вже можна спішити. Такі сучасні у нас діти. Андрій Зубкін. Дивлюсь я на небо, ти б так серйозно готувався? Так. І без фестивалю? Так. Брешеш. Тож ти того року приїхав, і тебе оцінили тільки за один поцілунок для дівчат. А цього року тебе вже можна оцінити за вокал. Дякую, що ти серйозно працював рік. Дякую. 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 Ольга Пасько. Ой, ушки, ноги,
Ну а чого ти застіснявся? Ну молодець, що стоячи. Скажи мені, будь ласка, Ань, а в Литві нема такого, щоб друзі були членами журі? Ну, в Литві не буває, то мені буває. А в тебе є, так? Да. Да, я радий, що вас нова судьба свела. Я теж дуже радий. Ну, он тепер тебе оцінює, тобі стоя. Это здорово. Последняя фраза Владика в Артеке была, что мы еще не раз встретимся, и оказывается, это правда. Дякую. Так, Владик, ты пророк, оказывается. Добрый день. Дякую. До спасибо. Спасибо. Продолжим. Анна Гудко. Ой, там на горі шовкові траві. Спасибо. Ну, ну що сказати, молодці, молодці. Я вже не знаю, що придумував ще для вас, коли діти от Краматорська, Донецька співають, а вони розуміють, про що співають. Ось зараз не було на іграх. Зараз була дівська душа української пісні. Спасибо тобі. Дякую, продовжуємо. Дар'я Ластовицька. Сходило вранці сонечко, хтось постукав у віконечко, віконечко відчинялося, я молода не бувалася, прилетів. Щебетушечка, чи то пташка щебетушечка, чи козаченько ладушечка. Дякую. Ви звідкіля, з якої області? Луганська. А ви Луганськ. Новодружеськ. Новодружеськ, так? А хто посоветував під пісню «Усміхнися мені»? Ну, моя преподавательниця. Ти знаєш, ви молодці. Цю пісню написав Володя Шабашевич 40 років тому. Він уже 30 років живе в Америці. І це заспівати, це, ну, молодці. Спасибо. Я йому сьогодні в Америку скажу, що завтра буде звучати його пісня. Спасибо, молодці. Продовжуємо. Лебедєва Даніела. Ой, не свій ти місяченьку, не свій. Даніла, якщо дасть Бог, що Донець знову стане нашим, ти одразу набери Ірину Олександровну, вона твоя землячка. Вот. Вона набере мене, ми тебе пристроїмо одразу в оперу.
там є хороші друзі, які розуміють, що Україна – це єдине, а такі таланти, як у тебе, треба там тримати. Дякую. Дякую. Ангеліна Половинка. Виспівує соловейко у зеленім гаю. Не лай мене, моя ненко, що гриця кохаю. Не лай мене, моя ненко, що гриця кохаю. Мого гриця брови чорні. Ми в умовах написано. Приспів і заспів. Прекрасно, що прекрасний вокал маєш. Ну, я тобі можу сказати, що таких, як ти, в Україні не так багато. Тому заходь в інтернет, шукай Ольгу Макаренко. Запам'ятала це прізвище? Так. Народна артистка України Ольга Макаренко. Солістка колись у колі Мозгового. І слухай, як вона співає. Оце твій шлях. Народним вокалом українську сучасну пісню. Добре? Дякую. Добре, дякую. Артем Кочергін. Кому я сьогодні почну роздавати премії? Іде до діда. Це свято генеральської руки. Вірю, будеш генералом. Співай. Юстина Синів. І розмовляй багато і твердо. Дякую. Крістіна Гордієнко до нас доїхала. Не доїхала, а раз любов Сергій. Водася когуцнудив, що рано мене збудив. Мала я нічка мала, і чимся
іщемся, не виспала, послала мене мати до хлопців погуляти. Погуляй трохи, доню, я ж тобі не бороню. Погуляй трохи, доню, я ж тобі не бороню. Дякую. Хто цю пісню співав? Це народна пісня. Я знаю, що народна. Хто співав, не пам'ятаєш? Ні, ну там Лемкір. Лемкір швидше всього, так? Ну, напевно, добре. Я сам на ній. Дякую. Дякую. Людмила Долгер. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, човні дівчина пісню співає, а козак чує. Дякую, Люд. А тепер на грецькому два рядочки. Ромей суріктеце нам до, а побідає хункардис, на камум порум хіладлис, анімас ромей се нам до, се нам до. Дякую, дякую, то ми завтра. Я хочу сьогодні сказати, що в тебе велике буде майбутнє щасливе. Ти не втрачаєш коріння і те, і грецьке. Молодець. Дякую. Дякую тобі. Артем Грахно. Там на горі крута вежа. Нічого, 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 нормально. Там на горі крута вежа, там тетеля сідала, там дівчина чорнобрива, хороша я молода. Як спогляне бистрим оком, аж сямили засміє, зараз лише в серці стане, а в козака серце б'є. Артем, скажи мені, будь ласка, де ти її відшукав? Я чекав цього питання. Я знаю, що багато з вас знає цю пісню у російськомовному варіанті. І за острова на стрежень. Ця пісня зі збірки Ойзацла Черемшина, яка була видана у 1981 році тиражом 6 тисяч примірників. Вона була записана з голосу Ганни Іванівни Ільницької її сином. Вона сама з села Ільник, що на Львівщині. Молодець. І виконує Артем Грахно, село Опитне Артемівського району Донецької області. Зараз на місці Бахмут. Бахмут, так. Бахмут. Дякую. Вам Донецьким краще знати, я не вмішуюся. Ось. Я дякую тобі. Ні, тут сумніву немає. Просто я хотів уточнити в нього, тому що дуже багато пісень. От це дійсно є історія. Коли переспівували українську пісню, я говорив, що це русське народне. Ця історія, знаєте, це не придумано мною чи кимось. Ось, тому це здорово. Її треба показувати, так, по телебаченню. Там донецькі мої родні сидять, там я людям повертаюся трошки. Я завжди з людьми, я ж народний артист.
Якби я був народний депутат, я би втік і не дивився до народу. А народний артист мусить жити з народом України. Дякую тобі. Дякую. Поїхали. Продовжуємо. Дякую. Юлія Вітранюк. Випадку я кажу дякую, до завтра. Молодець. Дякую. Ти в нашій тоні перший раз, так, показалася? Ну, я виступала ще з ансамблем Яворина. Ні, але я кажу, що взагалі-то вперше я бачу, але, ну молодець. Дякую. От не вкрасти те, що Бог дав, то не вкрадеш. Поїхали далі. Дякую. Аліна Бурцева. Сказав, що це супер, а я не можу сину азербайджанського народу противорічити. Тому раз сказав супер, то супер. Дякую. Великий дякую. Це були вже два рядочки. Скорочуємося. Софія Прокопенко. А це вже Савенко сказав, що пишемо. А раз Савенко сказав, я вірю генеральному директору телебачення. Дякую. Дякую, до завтра. Діана Ткачук. Сольні концерти, да, в Первомайські? Так. Молодець, бачиш, я російська, вона мені щиро українською, так. Ні, ми просто, коли переглядали, я запам'ятав, що на відео цілі сольні концерти, коли залізли в Ютуб дивитися, я вам щиро казав, що ми все переглядаємо. Що ви написали, всі фестивалі ваші ми шукали. Дуже багато фестивалів, ми не знайшли ні слова про них. Ось, а її знайшли, це два сольні концерти. Дякую. До завтра. Дякую. Владислава Бортник. Зимувала весну жида. Зимувала
Дякую. Ну, а скажи, будь ласка, 15 років? 14. А чого тебе занесли 15? Пишемо 14. Все-таки лікар, офтальмолог чи співачка? Ну, мабуть, співачка. Так, швидше всього, що воно так і буде. Дякую, дякую тобі. Дякую. Керівника, до завтра. Богдана Ясінська. Як всі гори зелені, як всі гори зеленіють, як всі гори зеленіють, де багаче жито сіють. З умовами ознайомлена. Так. Дякую. Ну що, мої дорогенькі, я спеціально попросив прослухати зараз її. Я розумію, що ви спішите на вечерю і ми спішимо. Але ви на завтра маєте уяву, що треба бути в 10 ранку, щоб не пропустити оцей обдарований спів. Тому що це є майбутнє, і в більшості з них це є останній шанс побути дитиною. Далі вони вже стануть дорослими. І там зовсім інші умови, зовсім інші конкурси, зовсім інші пісні, да, і вимоги. Я хочу сказати, що ви супер, змучені, але витримані. Десятий ранок. Починаємо з обробки народної пісні. Старша вікова категорія. Старша вікова. З обробки народної пісні. Потім естрада, а потім старше. Гурти. А потім гурти спочатку. Так. І ввечері теж вони завершають. Вони починають і завершують завтрашній день. А втім побачимо, можливо, ми з ними зробимо і народну, і зразу другу пісню, якщо буде якийсь сумнів. Картина дуже тут цікава. Тобто в старшій віковій категорії треба бути готовими одразу дві пісні заспівати. Так, скидайте завтра дві пісні, старша вікова категорія. Хорошо? І акапелі, так? Все, акапелі не потрібно. Ні, готуйте дві пісні, які там ви заявили. Я би хотів, щоб ви серйозно віднеслися, особливо ті, кому 15. Або 16. Тому що це ви над пропастю. Якщо ті маленькі і ті, кому до 12, до 13 ще можуть на щось в житті розраховувати, то вам або ви переступите, або ви залишитеся тут. Тому дуже серйозно. А чому народна пісня перша? Тому що народники витриваліші. Попсовики – це таке. А народники – це сили. Морози, що вони роблять? Колядують, щедрують, маланкують і не хворіють. Це є ті, хто виконує народну пісню. До завтра!